Вартість реконструкції зоопарку у Харкові знов дорожче. Наразі цей об'єкт обійдеться гаманцям харків'ян вже у 2 мільярди гривень. При цьому на нагальні проблеми, приміром, оновлення теплових мереж, міська влада на чолі з виконуючим обов'язки міського голови Ігорем Тереховим щороку виділяє у 10 разів менше грошей. Подробиці далі. Харківський зоопарк місяць від місяця перетворюється на таку собі безодню, яка постійно поглинає гроші з міського бюджету. Реконструкція цього об'єкту почалась ще 2016 року. Тоді на це виділили 220 мільйонів гривень. Втім, терміни завершення реконструкції рік від року переносяться, а вартість постійно дорожчає і сягає захмарних для бюджету Харкова цін. Наразі це вже понад 2 мільярди гривень. Серед останніх фінансових вливань, про які стало відомо завдяки системі закупівель «Прозоро», виділення більше 80 мільйонів гривень на оновлення водойми для птахів та будівель для птахів та вовків. Ще понад 40 мільйонів спрямують на зону для фламінго і копібар. При цьому на відео, що нещодавно оприлюднили у мережі, незброєним оком видно, що багато об'єктів зоопарку не готові і наполовину. Протягом останніх двох місяців харківський зоопарк оголосив дуже багато тендерів на загальну там суму більше там 200 мільйонів гривень. І це є дивним, бо харківська міська влада запевняє, що до Дня міста буде відкритий зоопарк, готовий, крім океанаріуму. Але виділяють кошти не тільки на океанаріум, але японські журавлі, утки, мандаринки, оці будівля вовків, водойми ще, да, це одне королівство слонів, 60 мільйонів гривень, леопарди, амурські леопарди і так далі. Ну, тобто цілий ряд, більше там 6-7 тендерів на по там 20, 30, 40 мільйонів гривень, пішохідний місток. І це все, наскільки і коли буде освоюватися, невідомо. Протягом майже всього часу реконструкція зоопарку ведеться непрозоро, кажуть експерти антикорупційного центру. А у тих кошторисах, що з'явились останнім часом, цифри закупівель викликають великі питання. В деяких тендерах ми бачимо, що є ігровий комплекс більше ніж на 8 мільйонів гривень, дитячий ігровий комплекс. Є лавки по 200 тисяч гривень, 12-метрові. Є лавки 3-метрові по 49 тисяч гривень, які можна придбати по 8-10 тисяч гривень. Ми бачимо фотозону, яку більше, на яку витратять більше 4 мільйонів гривень. Ну, тобто масштаб витрат дуже великий, це черговий іміджевий проєкт. В той час, як місто потребує багато вкладень в сферу інфраструктури житлово-комунального господарства, сферу охорони здоров'я, сферу освіти і так далі. Харків'яни такими витратами на реконструкцію зоопарку також обурені. Говорять, у місті багато проблем, на які потрібно було б спрямувати гроші, зокрема, зношені мережі. Зоопарк – це, звісно, добре, ну і якби потрібно теж учитувати і мнення людей, і як-то заботитися о людях теж. Якщо країна не заботиться о людях, то як тоді? Ну, дуже плохо. Ну, люди важливі, мабуть, ніж животні. Зоопарк є черговим іміджевим проєктом міської влади, на якому наразі активно піариться виконуючий обов'язки міського голови Ігор Терехов. Втім, чи буде зоопарк готовим для міста – велике питання. Адже чимало його об'єктів, на які місяць від місяця виділяються десятки мільйонів, так і перебувають на початковій стадії готовності. Марина Іванова, Євгеній Карпенко, Вечірні новини.